прогулянки містом. Я нагадую, що сьогодні ми продовжуємо мандрувати проспектом Перемоги. Неподалік від входу у Пушкінський парк розташовується, на перший погляд, непримітна будівля. Це будинок культури «Більшовик». Зведений у 1934 році, нині свою безпосередню функцію розважання трудового колективу він вже не виконує. Але все одно цій споруді є чим привабити киян. Що ж, ходімо подивимось. Ось такий виходить контраст. Зовні сіра радянська будівля, а всередині приховує справжній діамант. Єдиний в Україні державний циганський професійний театр «Романс». Ось уже 20 років живе і творить у будинку культури заводу «Більшовик». Історія театру розпочалася з історії родини Крикунових, коли її голова Ігор Миколайович вирішив проміняти Москву на Київ. У нас були канікули в театрі, я приїхав в Київ. А тогда в Киеве были созданы новые театры, это был Олимпийский год, 80-й. Тогда театр эстрады молодежный на левом берегу. И я пошел в Лесю Украинку, посмотрел спектакль «Сказка про Монику», которую поставил Малахов. Я когда я влюбился, я говорю, а кто этот режиссер? Это он, режиссер театра эстрады. И я на следующий день пошел в театр эстрады, посмотрел еще один его спектакль, потом еще один. Нашел его, говорю, я хочу работать в цеховом театре. Ну же, Москву поміняєш, приїдеш сюди, я говорю, да. Дружина Людмила, корінна киянка, свого чоловіка зрозуміла. Тож питання, переїжджати чи ні, навіть не стояло. Он ведущий артист був театру, он хороший очень актер, і йому там уже було тісно. Я це все прекрасно розуміла. Перші репетиції відбувалися на квартирі родини Крикунових. Тоді, в 1994 році, театральна трупа складалася з 10 чоловік. Нині артистів удвічі більше. Серед них не лише Ігор та Людмила, а й їхня донька Жанна. Вона ще маленькою дівчинкою чітко знала, чого хоче досягти. У неї навіть коли-то брали інтерв'ю. Ей было 4 года. И у нее спрашивают, скажи, пожалуйста, кем ты хочешь быть? Она говорит, мне 3 года, но я 6 лет уже на сцене. Урок музыки, да, у нас был. Приходит учитель и задает там выучить украинскую песню какую-то. Я ему говорю, можно Петр Алексеевич возвалит? Царство небесное. Я говорю, можно я вместо одной украинской спою 3 цыганские? А в итоге будете смеяться, у меня не аттестация была по музыке. Нових акторів до трупи добирають ретельно, проводять кастинги, на які збирається весь колектив. Аби побачити народження чергового таланту або ж просто повеселитися від душі. На щастя, дотепників серед юних обдарувань вистачає. Прийшов один, що ти вмієш робити? Ну, я взагалі танцор. А что ты танцуешь? Венгерку. Цыганскую венгерку. Что тебе для этого нужно? Аккомпанемент? Нет, не надо. Дайте мне коробку спичек. Вот мы дали ему коробку спичек, он ее в карман положил, так тра-та-та-там-там, та-та-та-та. И вот так он простоял, пробил. Я говорю, это вы, у вас юмор такой? Или? Нет, это мой танец, потрясающий танец. Колектив циганського театру не схожий на жодний інший театральний колектив. Тут відсутні будь-які плітки, заздрість чи ворожнеча. У нас циганські табори, у нас ми всі родні, я ж говорю, ще раз повторюсь, у нас одна сім'я, одна велика спільна сім'я. Ми дуже дружні. Ми якби робимо своє діло чесно, класно. Вот, с настроением, с энергетикой, а когда ты народу даешь такой заряд классный, он тебе этим отвечает, он отвечает любовью. За 20 років існування циганський театр не раз доводив власне право на життя. Повсякчас намагалися ламати стереотипи і шукали свого глядача. У нас був случай, роздається дзвінок в театр, дзвонять, кажуть, я учительниця, вот. Интересно, что это за цыганский театр? Что это такое? Я говорю, вы придите, посмотрите. Да нет, что я приду? Как это цыгане, театр? Что за профанация вы занялись? Я говорю, придите, посмотрите. Да ну ладно. И она пришла один раз, потом она пришла, она пересмотрела весь наш репертуар. А потом закончился спектакль, я выхожу, а она стоит, ждет здесь.
И она говорит, вы извините ради Бога, это я вот та учительница, которая звонила вам. Я свои слова не то что беру обратно, я проклинаю за себя за то, что я вот как бы относилась к вам с таким как бы с пренебрежением. Сьогодні театр «Романс» має тисячі власних шанувальників. Серед них не лише ті, у кого в жилах тече циганська кров. Сюди приходять за гарним настроєм, позитивними емоціями і неймовірним зарядом енергії. Дуже багато зрителей, яких ми знаємо в лицо, не пропускають ні один спектакль, ні концерт. И действительно сидят, вот как они вроде в первый раз пришли. А мне обязательно, когда я на сцене, нужны глаза, для кого я работаю. Театр невеликий, утім його душевна атмосфера змушує залишитися тут надовго. Художній керівник театру Ігор Крикунов люб'язно зголосився провести нам екскурсію. Це наше фойє перед зрительним залом, де розміщені наші афіші. На стінах можна побачити афіші циганського фестивалю «Амала», спектаклів, плакати зі світлинами акторів. А тут, у вітринах, за склом розташувався, хоча й невеличкий, зате справжній музей. Артистам вдалося зібрати різноманітні видання циганською мовою. Серед них переклади творів Ліни Костенко й Олександра Пушкіна. Окремий стенд з ескізами циганських костюмів. Свого часу яскраві строкаті сукні перевернули уявлення про моду. В своє час, ще працює в Москві, Зайцев тоді тільки починав. А ми ставили цей спектакль о Пушкіні в театрі «Ромео» і пригласили. Сережа Бархін робив декорацію к спектаклю, а Зайцев робив костюми. І коли він зробив колекцію костюмів к цьому спектаклю, і коли прийшли, он эту коллекцию после этого увез в Париж, и тогда началась мода на цыганские костюмы. Он тогда просто убил Париж этой коллекцией. У центрі фойє чи не найголовніша пам'ятка – фігури коней. В одному зі спектаклів кожний з них має роль, яка врешті вражає глядачів. З лошадьми була історія така. Ми їх взяли для того, щоб вони у нас в спектаклі выполняли функцию тоже декорации. Но, когда зритель вначале, это интересно, потом они, зритель привыкает, говорит, да они не живые. И в кульминации спектакля закрывался интермедийный занавес, и мы делали подмену. Мы этих убирали, а такой же масти живых лошадей выводили на сцену. И когда поднимался интермедийный занавес, и лошади начинали шевелиться в зале, был шок. Глядацька зала невелика, розрахована всього на 500 чоловік. Часом місць не вистачає, аби прийняти всіх охочих подивитися виставу. Тож артисти мріють про власне приміщення. А поки долають тернистий шлях до нього, активно репетирують і створюють нові вистави. Який же циганський театр без запальних танців? І ось зараз Жанна навчить мене хоча б елементарним рухам. Жанно, розповідайте, як ми будемо танцювати. Значить, юбку держимо от за кругу. Не отут, от, а отут от попадаємо. За кончики. Так. О. Тільки руки розслаблені. Ага. Не бить? Так, не напряжено, так. Да. І вище, вище руки. Щоб не тряслось. Це все должно бути. Вот тут вот не трясло. Да. Саме главное, внутреннє настроєння должно бути. Передати на все. Танцуй. Смотри, смотри. Ой. И пошли. Хоп, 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 хоп. Хоп!
Але циганський театр – це не лише запальні танці і пісні, це також душевні романси та відверті монологи у виставах. Тільки раз буває в житті встреча, тільки раз судьбою рветься нить, тільки раз в холодный хмурый вечер мне так хочется любить. Я в музыку иду, как в океан, пленительный, опасный, чтобы стремить ладью сквозь морок и туман к звезде своей неясной. У циганському театрі «Романс», котрий розташовується на проспекті Перемоги, 38, завжди чекають гостей. І навіть якщо на виставу ви прийдете в поганому гуморі, повірте, з глядацької зали вийдете щасливим та сповненим позитивом. Ми завжди вас чекаємо. Ми вас любимо, тому що без вас нет нашого творчества. И нет нашей любви большой. Вы для нас это самое главное.